Сквер Прибережний – один з найпопулярніших серед дніпрян та гостей міста. Відвідувачі звернулись до міськради із проханням провести ремонт у зоні відпочинку. Комунальники оглянули дитячі та спортивні майданчики, і тепер тут тривають роботи. Цей парк був побудований для наших містян не так давно, але на сьогоднішній день при постійному осмотрі даних об'єктів було зафіксовано, що даний об'єкт потребує технічного обслуговування та ремонту. Наразі тут виконують перетяжку, замінюють кріплення, поручні та ручки. Також встановлюють канатну сітку та відновлюють застарілі елементи. Сквер Прибережний є візитівкою, однією з візитівкою нашого міста. Тому вже більш після літнього сезону ми частково будемо закривати дитячий майданчик та його приводити вже до ладу капітально. Роботи виконують у першій половині дня, коли на території знаходиться менше дітей. Планують завершити реконструкцію протягом поточного місяця. Укриття у парку Шевченка – необхідність, оскільки це дуже популярна локація для відпочинку. Мобільна захисна споруда складається з 8 секцій та здатна прихистити 60 людей. У наших парках на балансі 4 найпростіших укриття, з яких 3 бетонних, вони знаходяться в парку Глоба, в парку Шевченка, в Новокадетському парку і також в Новокадетському парку є найпростіше укриття в будівлі. Нещодавно укриття постраждало від дій вандалів. Хулігани розбили плафон з написом «Вхід». Чергова по місту надала завдання щодо його ремонту, тому невдовзі його приведуть до ладу.